Вони змінили прописку, але продовжують робити свою справу – шити для українських рятувальників спецодяг. До Кам'янського переїхало підприємство «Укрпошстандарт». Це провідний український виробник спеціального захисного одягу для пожежників і рятувальників. Підприємство евакуювалося на Дніпропетровщину із Сєвєродонецька за програмою «Релокація бізнесу». На новому місці підібрали працівників, встановили обладнання і почали шити захисну одежину для ДСНС. Переїхали, змонтували вивезене з Луганщини сучасне устаткування і почали шити. Науково-виробниче підприємство «Укрпошстандарт», яке евакуювалося до Кам'янського, багато років виготовляє форму для українських рятувальників. Як парадну, так і для роботи в умовах високих температур та відкритого вогню. На сьогоднішній день у нас працює близько 15 людей. Підприємство і надалі набирає висококваліфікаційні кадри швачок. Дякуємо дуже центру зайнятості, ми співпрацюємо з ними. До Кам'янського евакуювалися не всі працівники підприємства, тому на новому місці одразу взялися за пошук кваліфікованих фахівців. Найняли додатково швачок, кравців та закрійників. Проте вакансії є й досі, кажуть у міському центрі зайнятості, який підбирає персонал для «Укрпошстандарт». Крім того, на підприємстві обіцяють додаткове навчання просто на робочих місцях. На це підприємство ми пропонуємо вакансії як нашим громадянам, так і внутрішньопереміщеним особам. Вакансії є на цьому підприємстві конкретно, тому ті особи, які мають досвід роботи, які мають професію, швачка, будь ласка, звертайтесь до центру зайнятості, ми дамо контакти і направимо на це підприємство. Через повномасштабну російську агресію чимало підприємств припинили свою діяльність, а люди залишились без копійки у гаманці. Проте завдяки взаємодії центрів зайнятості та виробництв українці знаходять нову роботу, а роботодавці – потрібні їм кадри. Юлія Шлемова вимушено виїхала із Сєвєродонецька, але й гадки не мала, що в евакуації влаштується працювати на підприємство з рідного міста. Ми переселенці з Сєвєродонецька. И, конечно, первое время очень растерялись, даже не знали, будем ли мы вообще работать. А благодаря тому, что центр занятости нам предоставил рабочие руки, столько людей, и поэтому мы поняли, что есть смысл открывать новые рабочие места, чтобы в наше тяжелое время помогать именно производить эту одежду, помогать нашим ребятам хотя бы одевать их. Нині на «Укрпошстандарті» працюють два цехи. На сьогодні підприємство вже відшило півсотні комплектів тепловідбивних костюмів та за 300 комплектів літнього робочого одягу для рятувальників. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».